Понад 130-й день війни. Продовжуємо активно боротися з окупантами. Військові без зупинки тримають оборону та відстоюють нашу землю. Щодня гинуть кращі з кращих, хоробрі та сміливі захисники. Проте поки одні ризикують життям на фронті, інші вже встигли адаптуватися до нових умов життя. Навіть більше – повернулися до звичного ритму, який передбачає відпочинок, розваги і веселощі. Зокрема, у мирних регіонах чоловіки, придатні до військової служби, часто не просто уникають свого обов'язку перед країною, але й цинічно показують свою байдужість до подій, що відбуваються зараз. Звичайно, що життя продовжується. Ми святкуємо дні народження, відпочиваємо з близькими на вихідних та подорожуємо. Але наскільки ж цинічно зараз чоловікам вихвалятися в соціальних мережах знімками з відпочинку в санаторіях та басейнах, святкових заходів та гучних гулянь. У той час, як рідні та друзі оплакують полеглих бійців, хтось не тільки веселиться, а й публікується на своїх сторінках у соцмережах, виказуючи цим самим неповагу до загиблих та провокуючи суспільство. Переважна більшість опитаних закарпатців вважають, що зараз не час для гулянь та особистого задоволення, адже нам потрібно відстоювати свою державу та робити щось справді корисне для країни. У мене син воює після 2 операцій важких у Києві і воює під Ізюмом, під Харковом. Я працюю волонтером у Венеції, видаю талончики на їду. От скільки таких приходить, що просто. Є такі люди, що правда, кому нікому нічого поїсти і все. Це ходять такі, що їхнє місце на фронті. Один у мене запитав, а де можна отримати сумку з харчами і хороші речі. Я кажу, кажуть, що на передовій там дуже хорошо годують і дають. Я з самого початку дуже критично все до них відносила. Ви знаєте, що то ганьба. Це, розумієте, це, по-перше, гріх від Бога. Це наша батьківщина. І вони всі мали чесно стати тут на учет, на облік. Вони з перших днів, знаєте, повтікали сюди, повтікали за границю. Шкода, що, знаєте, влада зразу виїжджають жінки і діти, а мужчини всі мали залишатися в кожній області, тому що це наша батьківщина, ми всі маємо захищати нашу батьківщину. Конституція України покладає на чоловіків обов'язок захисту своєї країни, а не право. Адже національна свідомість – невід'ємний крок до майбутньої перемоги. Ну, я думаю, що зараз наша країна в великій небезпеці, тому ми всі повинні допомагати нашій країні, а зазвичай чоловіки, вся надія на них. Тому я думаю, якщо вони хочуть в майбутньому, щоб їхня місцевість, їхні міста не були захоплені агресором, вони повинні йти, записуватися в військкомат і захищати нашу батьківщину. Ті чоловіки, які приїхали сюди, живуть тут і вони мають військові якісь навики, і вони, думаю, могли би піти служити, воювати за нашу країну, а не сидіти тут. Особливо невдоволені таким байдужим ставленням деяких громадян до ситуації в країні військові, які щодня замість затишної домівки бачать окопи та чують вибухи. Поки інші – захисники, гріються на сонечку і насолоджуються життям, а потім демонструють подробиці свого відпочинку в соціальних мережах. Замічаю, що багато чоловіків просто не хочуть і не виконують свої службові обов'язки або воєнно-зобов'язані особи. Всім чоловікам можу передати просто іскрено збиратися, брати себе в руки і виконувати свій службовий обов'язок. Обстоятельства у всіх можуть бути різні, є там болезні туди-сюди, ну не тот случай, звісно, який ви описали, звісно, праздна життя зараз зовсім не кстати. На думку містян, можуть виникати різні обставини, які не дають чоловікам воювати на фронті. Але це не повинно заважати їм працювати в тилу, тим самим підтримувати економіку і наших військових. Може, у них в кожного своя робота. І головне, щоб вони паніку не здавали. І так буде все нормально. Ну так, то що вони відпочивають, то я проти того, що інші помирають, там діти, жінки, старі, а вони тут сидять і відпочивають. Це неправильно, так як тепер не цей час для відпочинку, тепер кожен хоча б повинен чимось допомагати, молитись, там, відправляти якісь кошти, якщо має можливість, волонтерством, там, піти у центр волонтерства як доброволець. І взагалі допомагати чимось. Ну, нічого не виставляти, не ходити там. Ну, хоча б, якщо навіть відпочиваєш, то навіщо це робити?
Навіть у воєнний період людям необхідно відновлювати сили та відпочивати. Проте робити це можна, не хизуючись. Адже в цей час на фронті гинуть не тільки військові, а й інші наші співвітчизники – невинні люди та діти. Руйнуються українські міста, знищуються багатолітні надбання нашої культури. Це їхній вибір, в принципі. От. І якщо є добровольці, то, я думаю, вони підуть служити. Час від часу біля місць відпочинку у відносно спокійних регіонах спостерігається скупчення відпочиваючих. Соцмережами поширюються яскраві світлини, на яких нерідко можна побачити потенційних захисників країни, які безтурботно проводять час. Цинічно та неетично публікувати подібні матеріали, допоки інші люди віддають життя та гинуть у бою задля перемоги нашої країни.